У адміністрації Гомельської обласної клінічної больниці кажуть, що цей год для установи був доволі поспіховим. Некілька місяців тому, наприклад, відкрили сучасне відділення хірургії позвоночника і дремонтували кілька відділень дитячого корпусу. Тепер ось операційний блок з обслуговуванням останнього покоління. По словам керівництва Гомельської обласної больниці, для завершення усіх запланованих робіт потребується ще біля 2 років. Необхідно протягнути ту ж реконструкцію дитячого корпусу і привести його у відповідність з європейськими стандартами поліклініку. Хоч і тим, що отрималося зробити за останній час, уже можна ганоритися. Той же відкритий операційний блок, хоч і лічиться адремонтованим, але, по сутності, це зовсім нове відділення. За 8 мільярдів бюджетних рублів набули обсталювання, аналоги якому у Білорусі можна перелічити по пальцях одної руки. Лапароскопічна стойка, наприклад. До цього таких у республіці було усього 2. Ці операції, які ми проводимо в брюшній полості, без скальпеля совершенно, без шовного матеріалу, сокращается послеоперационный период, буквально после, скажем, удаления желчного пузыря, больной может быть на следующий день выписан. Преимущество очевидно. То есть это сегодняшний день нашей хирургии. Это раньше говорили большой хирург, большой разрез. Сейчас уже этот термин ушел в прошлое. Усі роботи по реконструкції провели усього за 1 рік. Достатково сіплі терміни тлумачаться необхідності оказання медицинської допомоги на більш високому зровні. Сьогодні увогулі прикладно кожна 10-та операція, яка виконується у Гомельській обласної клінічній больниці, відноситься до високотехнологічних. Тепер ця лічба може повелічитися, тим більше, що прича оказання екстреної і планової допомоги жихарам Білорусі, у Гомелі планують більш активно займатися так само експортом медицинських послуг. А тому уже у день відкриття нового операційного блока у адміністрації оголошують плани по його дальнейшому оснащенню обсталюванням вищого класу. Є плани розвитку, доукомплектування ще операційного блоку. Ну, пределу совершенства нет, поэтому будем внедрять ще нове оборудование в этот операционный блок. Сейчас вот база создана, поэтому есть куда внедряться. Олег Сентюров, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія Гомель.